В Умані попрощалися із бійцем батальйону Черкаси Дмитром Пожарським. Чоловіку був 31 рік. Він загинув 6 жовтня під мінометним обстрілом неподалік села Старогнатівка. Це Донецька область. Дмитро був добровольцем. В останню путь його проводжали колоною через усе місто під патріотичні гасла. Похоронили бійця на кладовищі поряд з іншими уманцями, які загинули в ході АТО. У чоловіка залишилися дружина та двоє малолітніх дітей. Поразило мене основне те, що мало того, він прийшов без повістки, добровільно. І далі знову настала можливість звільнитися. Він все рівно прийшов виконувати завдання, тому що для нього він дійсно є патріотом з великої букви. 2 числа погиб наш командир взвода, БС Роман. От, і Дмитрий, Діма сказав, що він отомстив за Рому. Погиб він во время мінометного обстрілу. Діма був дуже смілий, как бы, патріот був України. Він був хорошим другом, веселий, весельчак такий був, постійно как бы, шутив, все. Жалко, тяжело говорити не можу.